мене любов до музики, знаєте, з дитинства. Я ще, напевно, з пелюшок, я так думаю, співала. Я прийшла до мами і кажу: мамо, я хочу в музичну школу, я хочу не тільки грати, а й співати. Вона зливається з бандурою, так як зливаються споріднені душі. Музика – це мова її почуттів. Ольга Комаринська – та її історія таланту сьогодні у програмі «Арт.РВ». Доброго дня! Рада з вами знайомства, пані Ольга. У цей сонячний прекрасний день програма «Арт.РВ» приїхала до музичної школи у Великий Олексин. Пані Ольга, ми знаємо вас як чуттєву бандуристку. І надзвичайно приємно вражені вашими композиціями і тим, як ви граєте, як ви любите свій інструмент, свою бандуру. І хочемо вас просити, аби ви привідкрили свій світ, світ української бандури. Бандура – це, ну я так вважаю, це космос. Це космос тембрів, звучань, образів, емоцій, де можна підібрати особисто такі твори, прожити їх і виконати неповторно. Це така дуже тендітна музика. Так, чуттєва. Чуттєва музика. Ви зазвичай що особисто виконуєте, як митець? Ну, мені дуже подобається любовна лірика. Я навіть переглянула список пісень, і дивлюсь, в мене більше пісень про любов, аніж там побутова тематика чи інші. Хто вам прививав любов до бандури? Моя перша вчителька в музичній школі номер 1 в місті Рівному – Луцишина Людмила Іванівна. Ви можете пригадати ось ці перші дні знайомства з музичним інструментом? На перший погляд дуже гарним, але коли до нього підібратися ближче, мені здається, що на початках це достатньо складно освоювати техніку. Це навіть фізично складно. Неприроднє положення руки. Ліва рука ось так, доверху постійно. Права та, я пам'ятаю, які мозолі були на пальцях. Ви буквально зливаєтеся з інструментом, зливаєтеся з цією музикою. Розкажіть, в чому секрет, аби ось так віднайти себе в музиці, так само, як ви себе знайшли саме в музиці? Це стало таким провідником у вашому житті, правда? Ну, чогось мені на думку, знову ж таки, згадались мої перші вчителі.
Перш за все, це залежить від перших вчителів, який посил вони дадуть дитині, в яку сторону її направлять. Мені, дякувати Богу, попались хороші викладачі, вони мене налаштували на цю хвилю, а далі вже, можна сказати, з училища це вже самостійна робота. Ну, я так думаю, що бандура сама мене обрала. Я відчуваю, я не уявляю себе, хоча я вмію грати на фортепіано, я не тільки на бандурі граю, але я відчуваю, що це мій інструмент. Скільки конкурсів, в скількох конкурсах я брала участь і в обласних, всеукраїнських, міжнародних. І в всіх конкурсах я є лауреатом. Навчалася в музичній школі в Рівному 5 років. Ось закінчила в 2011 році. Згодом вступила до музичного училища в клас заслуженої артистки України Галини Топоровської. Ось. І навчаючись в училищі, я розуміла, що я хочу досягнути більших вершин, навіть не закінчивши училище, як потрібно 4 роки, я після 3-го курсу вступила до Одеської національної музичної академії в клас викладача Чернецької Людмили Теодорівни. І вже цього року, в 2018 році, я закінчила консерваторію і працюю в Олексині вже 3 роки. В моєму класі навчаються дітки від 8 років, від 8 і до 16 років. Тобто, можна сказати, з 2-го класу загальноосвітньої школи і до 11-го. Одна із цих учениць, Катруся, сьогодні разом з нами. Ми би хотіли послухати, як вона грає. Так, з задоволенням ми вам представимо. Катерина Сумчук, і я зараз граю композиції «Ой, заграй тут ударники». Було прекрасно. Ти велика молодець. Ти майже така, як... Ні, ну ти вища значно за бандуру. Але коли починала, була так, як бандура, чи навіть нижче, так? Ні, вища така була. Вже така була? А зараз скільки тобі років? Мені зараз 10. А починала ти у скільки? У 8. У 8 років починала знайомитися зі своїм інструментом, так? Це нігті, щоб краще грати. Це твої нігті, чи це якби їх треба спеціально насаджувати? Насаджувати. Спеціально насаджуються нігті на пальчики, щоб потім грати. Це всі так роблять? Так. Вдягаються під свій ніготь. Ось. Така пружинка тримає, і ми щіпаємо. Ольга, у вас в руках ваша лебідонька, з якою ви працюєте, напевно, зранку до смерканку. Правда? Так, так. І досі. Так. Ще з дитинства, і ось ви вже викладач. Не розлучаюся. А бандура – це древній інструмент. Перші згадки якби датуються 16 століттям. І було багато науковців, які сперечались між собою, звідки ж пішла бандура. Один науковець Фоміцин стверджував, що ми запозичили його в англійців, але Гнат Хоткевич, відомий бандурист, якби відкидав цю версію, і він стверджував, що бандура – це суто український інструмент, вона як вдосконалення кобзи. Якщо кобза – це був діатонічний інструмент, то шляхом вдосконалення хроматизації роботою майстрів, якби ми перейшли до бандури. А ваша душа що вам підказує? Я думаю, що це чисто український інструмент, наскільки я так відчуваю, тому що всі пісні українські дуже гарно лягають, супровід.
Мене звати Якова Льолена. Мене звати Таїсія Протизюк. Нас звати дует Марстрон. Були на міжнародному конкурсі у Києві і зайняли 2-е місце. Також ми виступали на концертах в музичній школі Оржівській, де нам дали подяки за виступ, нагороди за те, що ми дуже добре навчаємося, та за добросовісне відношення до навчання. Мені сподобалась дуже бандура. Я люблю грати на ній. На ній можна заграти дуже багато різноманітних творів за смаком, яка підійде кожній людині. У музичній школі Великого Олексина Ольга Волинь уже передає свій дар єднання з бандурою дітям-вихованцям. У непримітному будиночку твориться музична історія. Тут народжуються митці, які поки у своїх маленьких рученятах відтворюють щось надто откровенне, чисте, українське, справжнє. Бандура стала вірною супутницею життя молодої і надзвичайно обдарованої Ольги Волинь. Вас знають більше як Ольгу Волинь, чи це вже ваш псевдонім? Напевно, чому більше саме як це псевдонім. Волинь, розкажіть. Є такий композитор Анатолій Грицай. Він заснував клас бандури на Рівненщині. Він був першим, хто відкрив клас бандури. І в нього є дуже гарна пісня «Волинська сторона». Про Волинь, про саме наш рідний край, край лісів, зелених барв. І чомусь я так собі вирішила, що я буду Ольга Волинь більш патріотичному дусі. Бо я думала, Ольга українка – це, можливо, занадто, а Ольга Волинь – те, що потрібно. Але насправді моє прізвище Ольга Комаринська. Мене всі знають як Ольга Комаринська. На вулиці музиченька грає, погуляти мати не пускає. Ой, мамцю, мамцю, що ти наробила? Там на син чекає, а ти не пустила. Ой, мамцю, мамцю, що ти чекає, а ти не пустила. Посилала мати вранці до криниці, принеси на доню чистої водиці. Тільки вийшла з хати, веселечка стріла, трішки постояла, нічка пролетіла. Говорила мати, та щось сварилося, кого ти доню така вродилася? Трішечки у тебе, трішечки у тата, та хіба ж я мамцю цьому винувата? На вулиці музиченька грає, погуляти мати не пускає. Ой, мамцю, мамцю, що ти наробила? Чекає, а ти не пустила. Ой, мамцю, мамцю, що ти наробила? Та Василь чекає, а ти не пустила.
Ви талант не лише для Рівненщини України. Ви талант для світу. І я вам бажаю, аби ім'я Ольги Волинь стало відомим Дякую. повсюди на цій планеті. Дуже дякую вам.